Добрий день, сьогодні з вами супермаркет «Насіння» і ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Lucky Seed. На оригінальній упаковці від компанії Lucky Seed вказано назва томату «Даруна F1», кількість насіння в упаковці, маса 1000, партія, дата пакування, схожість, сортова чистота, насіння відповідає DSTU, оброблено тірамом. З іншої сторони упаковки вказано застереження щодо використання насіння та інформація щодо постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.